У Прикарпатському військово-спортивному ліцеї-інтернаті свято знань розпочали урочистим маршем. Цей 1 вересень для працівників закладу його учнів запам'ятається надовго, бо крім 84 молодих ліцеїстів, котрі будуть навчатися у цих стінах, величезною приємністю стало відкриття медичного пункту. Кошти на його ремонт виділили з обласного бюджету, а це більше половини мільйона гривень. Тут є ще дуже багато і не почати краще іншої роботи. Потребує розширення казарменний фонд. Військово-спортивний ліцей просто по своєму визначенню не може існувати без хорошого спортивного комплексу, без хороших спортивних майданчиків. Ми на це передбачаємо кошти, закладаємо. Не хочу забігати вперед, але гарантую, що як до цього часу обласна рада приділяла пріоритетну і значну увагу розвитку ліцею, так і надалі вона буде це робити. В оновленому медичному пункті, ремонт якого тривав майже 4 місяці, тепер зможуть на належному рівні, кажуть медики, контролювати стан здоров'я ліцеїстів. У зв'язку з тим, що в нас вже є приміщення, то ми з 1 вересня теж з допомогою обласної влади відкрили півставки стоматолога. Традиційно на урочистій лінійці наймолодшим восьмикласникам вручили символічний ключ до знань, а найстараннішим здобуті нагороди під час різноманітних змагань і конкурсів. Були також і подарунки для ліцею загалом. Від обласної організації Спілки офіцерів України – ювілейна медаль, від батьківського комітету – мультимедійний екран і від Івано-Франківської обласної ради – холодильник.